Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, представляю вашій увазі законопроект 2764 на друге читання. Це надзвичайно важливий законопроект, який запроваджує в Україні кращу європейську практику. Я хочу подякувати авторам і пану Семенусі, зокрема, за ініціювання цього законопроекту. В чому полягає його суть? Якщо є підприємство, у якого є борг, скажімо, перед якимось іншим підприємством чи людиною, і це підприємство не може розрахуватися, то є, по суті, небагато варіантів. В кінцевому випадку це може призвести до банкрутства підприємства. Для того, щоб запобігти таким ситуаціям і створити механізм, який дозволяє запобігти банкрутству, цей закон передбачає можливість конвертації боргу підприємства у статутний капітал. Тобто, якщо підприємство вам винне і не може розплатитися з вами, то за рахунок збільшення статутного капіталу ви можете стати його співвласником, таким чином врятувати підприємство, воно далі зможе здійснювати свою діяльність. Надзвичайно важлива, потужна ідея. Я хочу наголосити, що доопрацювання ми проводили в широкому колі в комітеті з залученням експертів, Мінекономіки, профільних асоціацій і так далі. Що уточнили до другого читання? Це дуже важливо, бо деякі питання визивали нарікання на першому читанні, ми їх уточнили, виправили і, будь ласка, послухайте, що ми зробили. Ми закріпили імперативну норму, що не допускається звільнення учасника товариства з обмеженою відповідальністю від обов'язку внесення вкладу до статутного капіталу товариства. Передбачили, що оплата статутного капіталу шляхом зарахування вимог до ТОВ допускається лише при збільшенні статутного капіталу. Передбачили, встановлено підвищені вимоги до кількості голосів учасників, які мають проголосувати на загальних зборах, щоб погодитися прийняти цього нового учасника. Да? Передбачили, що це має бути прийнято не просто більшістю від присутніх на засіданні, а понад 50% власників корпоративних часток в статутному капіталі. Це дуже важливо. Закріпили право учасника, що володіє більше ніж 20% голосів, вимагати проведення оцінки грошових вимог, незалежної, яка вноситься як внесок до статутного капіталу. І, мабуть, найголовніше, ми обмежили можливість зарахування вимог в статутний капітал товариств, частка в статутному капіталі якого належить державі або територіальній громаді. Таким чином ми захистили державну і комунальну власність від ризиків її вимивання через цей механізм. Таким чином, ми передбачаємо дуже необхідний приватному сектору економіки механізм запобігання банкрутству, конвертації боргових зобов'язань підприємства в корпоративну частку кредитора. Шановні колеги, буду дуже просити вас підтримати цей законопроект до другого читання в цілому. Будь ласка, 10 секунд завершити. Шановні колеги, буду просити підтримати в другому читанні в цілому як закон з техніко-юридичними правками. Прошу підтримати. Дякую. Дякую. Колеги, автори правок, переходимо до правок.